Збільшити 4% лісів на Миколаївщині планують лісорозведення. Про це повідомив Олександр Грицай, директор Південного лісового офісу, під час засідання екологічної комісії. Для цього необхідно визначити площі, які можна засаджувати новими деревами, а які необхідно залишити для збереження степів. Мета нашої сьогоднішньої зустрічі була зустрітися з екологами, з громадськими організаціями і доцільне заліснення земель іменно на півдні, щоб не було спірних питань, таких як що ми розорюємо степи. Ми виїхали на місця, подивились, дійшли згоди, що дійсно потрібно лісорозведення на цих ділянках, які з супутникових знімків було визначені як степові, вони реально дійсно не степові. Це підтвердили всі, хто в нас сьогодні в нашій комісії був. І ми їх в цьому році заліснюємо. Тим більше, що на Миколаївщині ми плануємо заліснити більше 3300 гектарів восени 2023 року. Більшість степових ділянок мають цінні види рослин, що занесені до Червоної книги України. Тому кожну площу необхідно детально обстежити, розповів Владислав Артамонов, виконуючий обов'язки директора Національного парку «Бузький гард». Дослідження степових ділянок розпочнуть з березня 2024 року. На осінній період. Багато ділянок, які ми вже не зможемо обстежити, тому що це вже осінній період. Ми не побачимо дуже багато видів, які можуть зустрітися тільки весною. В цьому році переважна більшість ділянок буде опрацьована камерально по нашим матеріалам, які ми знаємо по багаторічним дослідженням. Хоча Україна, більше половини території знаходиться в степовій зоні, самого степу залишилося дуже мало. І майже всі степові ділянки мають види, на них знаходяться види, які занесені до Червоної книги України, які повинні зберігати до національного законодавства.